Футбольний турнір відбувся в Рахові на стадіоні «Карпати». Присвятили його пам'яті майстрів із технічних видів спорту, чемпіонів всесвітніх змагань лісорубів 1967 року у місті Монреаль, героїв соціалістичної праці Івана Чуси та Василя Шорбана. У 1967 році на американському континенті в місті Монреаль тоді невідомі два хлопці виграли змагання і принесли честь і славу і своїй країні, і своїм землякам. Футбольний турнір проводиться вже 7-й рік поспіль і традиційно за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Цьогоріч участь у змаганнях взяли найкращі команди з гірських районів краю. Цей турнір в основному завжди проводиться на День працівника лісового господарства України. І він справді є популярним серед футбольних команд гірських регіонів Закарпаття. Приймає участь 5 команд. Це команда з Міжгірщини, це Тячівський район, дві команди, це команда Ущерного і Лопухово, і команда Рахів і села Богдан. Самі учасники раді брати участь в цьому турнірі, але, звісно, всі прийшли за перемогою. Ну, очікуємо, як завжди, перемоги. 2 роки підряд вигравали, так що хочеться виграти знову. Обов'язково, ми всі приїхали за перемогу, всі їх команди. Ми бачимо тут сьогодні команди, які практично не грають на обласному рівні. Це команди районного рівня, більшості випадків. Але бажання цих футболістів показати себе найкращого боку, це дуже багато про що говорить. Тренери команд кажуть те саме і додають, гра вже вдалася, бо зібралися насправді сильні футбольні колективи. Настроєм піднятим прийшли, не лише поучаствувати, хотіли би хоч трошечки пограти, може щось і виграти. Ми беремо участь з прекрасним настроєм, налаштовуємося зараз на чемпіонат області. Ми не вперше беремо участь, ми вже вигравали перед цим 2 рази його, і зараз, можливо, виграємо 3-й, і кубок залишається у нас тут на Рахівщині. І ось очікування тренера рахівських «Карпат» здійснились. Команда здобула перемогу, обійшовши у фіналі ущернянських лісорубів, які посіли другу сходинку відповідно. На 3-му місці – футбольна команда «Едельвейс» із Рахівського Богдана. У футболі нема ні національностей, ні віросповідання. Тут всі люди рівні. І дуже приємно, що саме народний депутат Василь Петьовка теж прийняв участь, безпосередню участь. Його участь є справді вагомою у тому, щоб цей турнір сьогодні пройшов у місті Рахові. Учасників нагородили кубками, медалями, грамотами. Кращим гравцям вручили цінні подарунки і на завершення турніру традиційний закарпатський бобрач.